На Рівненщині водії таксі їздять без ліцензій, а дехто й нетверезий. Такі результати оприлюднили працівники ДАІ. З 10 по 20 січня на території області проходили рейдові перевірки таксистів. У результаті 24 водії не мали ліцензії, 13 ігнорували пішохідний перехід, 17 не пройшли технічну перевірку транспортних засобів, а дехто сідав за кермо нетверезий. За період проведення заходів працівниками ДАІ складено 97 адміністративних протоколів на водіїв таксі. Зокрема, зафіксовано 5 фактів керування водіями таксі в стані алкогольного сп'яніння. За даними фактами підготовлено інформацію в органи державної влади і, зокрема, в прокуратуру Рівненської області.